ти якби так і пройшов, то і все, і пісня там допівала. Під Мінусовка робила там місце. 50 років гімнатиці. Ми цю пісню робили це на захід відкриття тижня читання всеукраїнського. Mm-hmm. І там вона була під клавішні, не під гітару, під клавішні. І флешмоб. За вас там цілий ансамбль? Ну, є в нас там музичний відділ, відділ mm-hmm. мистецтва. Там люди співають і грають mm-hmm. на інструментах. Тобто, ще флешмоб танцювальний такий, певно, робили під пісню. Бібліотеку. Якщо навіть ти читати не вмієш, не вмієш, навчимо. У нас книжок дуже багато, на усі смаки дамо. Будь-яку літературу, котра розуму навчить, ми плекаємо культуру в Україні кожну мить. 50 років поспіль, 50. Усі в бібліотеці читають все підряд. 50 років поспіль, 50. Бібліотека для дітей готує безліч свят. 50 років поспіль, 50. Тут кожному ми раді даруємо заряд. 50 років поспіль, 50. А ще разів так 50 бажаємо тобі, бібліотеко, 50. Якщо навіть ти не вчений та з полиці книжку взяв, будь-яку цікаву тему ти для розвитку обрав, то вже є стрімке насіння, котре з часом проросте, прояви лише терпіння і отримаєш ти все. Все те, що 50 років поспіль, 50. Усі в бібліотеці читають все підряд. 50 років поспіль, 50. Бібліотека для дітей готує безліч свят. 50 років поспіль, 50. Тут кожному ми раді даруємо заряд. 50 років поспіль, 50. Та ще разів та 50 бажаємо тобі, бібліотеко, 50.